800 мільйонів гривень на ремонт доріг просить обласна рада у Кабінету міністрів. Таке звернення у вівторок підтримали більшість депутатів. Обранці переконують, більшість міжобласних доріг зруйновані. А все через щорічне збільшення транспортного потоку і постійний брак коштів на ремонт та реконструкцію доріг. І хоча цьогоріч на відновлення автошляхів області передбачено 200 мільйонів гривень, цих коштів замало, аби зліквідувати бездоріжжя на Львівщині. Водночас депутати вимагають ретельного контролю за використанням бюджетних коштів. Адже обласна прокуратура порушила 3 кримінальні провадження за фактом зловживання під час ремонтів доріг на Львівщині. В Мостиському районі при прокладенні автомобільних шляхів, і в тому числі декілька проваджень, здається, 2 по місту Львову. Через такі дії обласний бюджет зазнав збитків на суму від 100 тисяч до півмільйона гривень.